Потужний. Я думаю, він і вас підніме. Еліна Світоліна в гостях у Хартії. Мільйонер-доброволець. Ті люди, які в батальйоні Монако, вони навіть якщо були моїми приятелями, то вони не можуть бути іми. Українська земля така, що туди можна закопати будь-що, крім росіянина, і воно виросте. Коли грали проти росіянок і білорусок, то мотивували відчути себе як бійцем української армії. Це треба робити, треба їх перемагати і показувати миру, що це єдиний шлях. Після народження дитини ви можете не повернутися на корт. Коли ми вдома, якось не хочеться вже спілкуватися про теніс. Про Україну, теніс та особисте. Він дуже багато знає фокусів, він займається з вчителем. Дуже багато. Скільки ви задонатили? Втомилося? Так. Але з новими силами треба далі братися за роботу. Це історія про те, як спорт стає майданчиком для донесення світовій спільноті інформації про війну в Україні. Еліна Світоліна – тенісистка топ-рівня, одна з найкращих спортсменів доби незалежності. І чим більше перемог вона здобуває, тим гучніше може розповідати на весь світ про події в Україні. All the prize money that I'm gonna earn here is going to the Ukrainian army, so thank you so much for the support. Трохи більш ніж рік тому в її сім'ї разом з тенісистом Гаелем Монфісом народилася донечка. Це перша дитина. Її назвали Скай. Це переламний момент в житті будь-якої людини, а особливо профі-спортсмена. Друзі, наголошую вам на тому, що це перше велике інтерв'ю Еліни українською мовою, тому прошу її підтримати вподобайкою та підпискою. І таким чином це відео буде краще мандрувати алгоритмами мережі. А ще ми разом з вами проведемо збір на комплекс засобів радіоелектронної боротьби для бригади «Хартія». За найбільший донат буде крутезний подарунок. Обмежень по сумам немає, тому долучаємось. Елін, ви вже були в Одесі, Києві, Харкові. Як змінилась Україна? Що ви відчуваєте після такої паузи, як ви не були тут? Останнього разу я тут була у лютому, тому вже знала, чого очікувати. Тоді були блекаути, тоді було дуже так сумно, дуже погано себе почувала, коли приїхала і побачила це. Ось зараз була дуже гарна погода, тому якось було веселіше. Я дуже чекала цього моменту, коли вже приїду сюди в Україну, коли вже побачу бабусю, рідних. Ось тому я дуже чекала цього моменту і якось вже не приділяла увагу іншим якимось там тривогам чи щось таке. Звичайно, я намагаюся завжди притримуватись усіх безпечних мер, але для мене це дуже класно бути тут. Як ваш чоловік відпускав вас в Україну, в міста, які обстрілюють? Яка це була розмова? Я його готувала десь 2 місяці. Ось, коли я йому сказала, що буду їхати в Україну, він прийняв це дуже важко, тому що я так розумію, що вони не розуміють, що тут відбувається. Він тільки бачить на телебаченні, що там відбувається, і все. Ось, тому я розумію, що це для нього дуже стресово. Для нього це якийсь такий незрозумілий крок. Що ви ставите себе під ризик, тим паче маленька дитина. Так. Ось, але я кожного разу, коли ми про це говорили, на протязі 2 місяців, я казала йому, що я хочу поїхати, побачити бабусю, поїхати до України, тому що багато є справ по фонду, по United 24, що я хочу заїхати сюди, у Харків. І хочу
приїхати додому, тому що Україна для мене не тільки Одеса, Харків – це мій дім, а й Україна. Взагалі, кожного разу, коли я сюди приїжджаю, для мене це неймовірно круті емоції. Ви постійно наголошуєте в тому, що в світі забувають про те, що в Україні йде війна, і ви не раз чули від людей, так в Україні ж все завершено. Що ми робимо неправильно в плані інформаційної політики, чи просто такий час, що люди живуть там в форматі 15 секунд, і вони дуже, такий швидкоплинний світ, дуже багато інформації в ньому. Так, це так, тому що я думаю, що ми робимо все, що можемо, все, що в наших силах, але ми зараз, ще є війна почалася, яка не грає нам на руку, і це прикро, що люди забувають, вони вже не бачать, що триває війна в Україні, не розуміють, мабуть, і не хочуть розуміти. Ось, тому в мене є платформа, на якій я розповідаю, я дуже багато подорожую різними країнами, тому маю цю платформу використовувати для України. Ви амбасадор United 24, ви проводили багато заходів, таких вечорів благодійних і івентів, і форум в Давосі навіть відвідували. Як тенісний світ реагує на ось цю тему в Україні? Я не про офіційні заяви, а про пряме ваше спілкування з тенісистами, з легендарними тенісистами. Спочатку всі питали, як родина, що відбувається, але зараз вже менше і менше хто питає, тому що кожного свої якісь там справи. Вони якось не дуже хвилюються за нас. Тому ми робимо різні івенти, якісь матчі, якісь там фаундрейзинги, але дуже мало хто Відгукується? Так. Та й питає, що відбувається і чи триває війна, що там трапляється. Ось, тому так, це дуже сумно. Але це так. Я б хотів поговорити про дуже важливу тему, за яку з одного боку у вас дуже сильно пресингували, а потім хвалили. Це треба почати з того, що світові тенісні організації, на відміну від футболу, не дискваліфікували російських спортсменів. Так? І я знаю, що у вас була якась розмова з цими тенісними організаціями на цю тему. Тобто наші українські тенісистки, серед яких були і ви, зустрічалися з ними. І про щось поговорили, тенісисти російські, тенісистки грають, і коли ви грали з тенісистками, то в ваш бік лунали такі слова, що як можна грати в теніс, так, коли йде війна проти росіянок. Але я от трошки глибше дізнався цю тему, якби ви відмовились, вас би просто дискваліфікували, ви би втратили в рейтингах, і, як на мене, то це не вихід. Як ви це все переживали, розкажіть? Тому що я розумію, що багато такого хейту приходило з боку українців. Так, спочатку в мене був шок, тому що я не розуміла, як це можливо заборонити спортсменам виступати, тому що вони є обличчям України, у нас дуже багато високого рівня атлетів, які навіть зараз роблять дуже потужну таку працю, вони представляють Україну, і це дуже потужно. Для мене, я кожного тижня граю турніри, кожного тижня представляю Україну, і це дуже потужно. Тому це була дуже незрозуміла заява для мене. І я була завжди проти неї. Було дуже сумно також для спортсменів, які потрапили в цю ситуацію, коли вони не могли представляти Україну. Як на мене, то це історія, в якій немає правильного рішення. Так, от ви граєте проти росіян, ви отримуєте купу запитань до себе. Не запитання, навіть звинувачень. Ви не граєте, ви, по суті, закінчуєте зі своєю професією. Як ви зважували цю історію?
Ну, коли ми вже вирішили, що ми остаточно будемо грати, у нас був дзвінок з усіма тенісистами. Вирішили, Українськими? так, що ми будемо грати. Ми дуже багато разів спілкувалися з початку війни з організаціями. Ми вистачали дуже багато часу, щоб розповідати їм про війну. Ми показували фотографії, відео, все ще було, але вони якось так дипломатично дуже казали, що ми подивимося, що буде, треба ще інформації. Ось, і тому ми вже і плакали там, ми розповідали різні історії. Ось, вони не розуміли нас, вони завжди казали, що ну, ми подивимось і все. Ось, тому, коли був цей дзвінок, то ми вирішили, що ми будемо грати, тому що ми хотіли, щоб про Україну чули, щоб коли ти виходиш на корт, це дуже такий стресовий момент, коли ти граєш проти росіян та білорусів, тому що знаєш, що десь там наші військові, що вони боронять Україну, що вони борються за нашу перемогу, а зараз ти граєш проти них. Тому це дуже таке, дуже потужне, дуже стресово, можна так сказати. Але це треба робити, треба їх перемагати і показувати миру, що це єдиний шлях. Як світові тенісні організації пояснювали вам своє рішення, тому що пролунала така новина, що українські тенісистки отримують якісь пріоритетність, якісь там переваги. Що вони вам говорили? Тому що багато хто говорить про те, що Росія через спорт лобіює свою політику, і там іде навіть мова про якісь, ми розуміємо, про що, якісь там чорні гроші. Чому ось в тенісі така свідома позиція залізна, що їх не дискваліфіковувати? Як вони аргументували? Ну, вони кажуть щось там про якісь пріоритети, але ми цього не відчуваємо. Нічого з цього, що вони кажуть. Вони завжди десь там на якихось там заходах, на Zoom-дзвінках кажуть, що українці мають пріоритет, якийсь там, не знаю щось вони роблять, але ми мали дзвінок між собою, ніхто нічого не відчуває. Ось. Вони там допомогли десь 4 дівчатам у турі, видали їм якісь там гроші, невеликі, і все. Нічого іншого не було. Турніри, вони допомагають трошечки, інколи щось десь там вони можуть там заплатити за готель, чи можуть давати тренування безкоштовно в якісь там академіях, але самі ці організації, вони, можна сказати, нічого не роблять. Вони не просто не дискваліфікували росіян, але ще й оштрафували Федерацію Великобританії, так, за те, що ті з Вимблдона дискваліфікували росіян і анулювали всі очки тих людей, які там виступали. Це ж взагалі ніякі ворота, мені здається, не лізе. Так, це... Нема навіть слів, як можна це дуже, дуже погано і дуже погано для іміджу, тому що теніс такий від спорту, що має платформу, має багато ресурсів, це достатньо популярний від спорту, тому це дуже соромно за це. А що ви думаєте з приводу матчів проти росіянок та білорусок? Еліні частенько прилітало, мовляв, ми тут воюємо, а ви там в теніс граєте. Невже було краще просто залишити цей майданчик? Хто б від цього виграв? Пишіть в коментарях.
Нещодавно хотів придбати собі новий світшот для зйомок. Дивився, відкладав, і тут ціна піднялася, і я забив. А тут дізнався таку тему. Виявляється, можна купувати товари і потім отримувати частину коштів назад. Це космос якийсь. Ром, це кешбек називається. Дякую. Це ти про це знаєш. Я думаю, що і ви про це знаєте. Я це слово чув, але ніколи не користувався. Отож, є такий сервіс Letyshops, і у них якраз триває акція. Купуєш ти, платимо ми з 8 листопада і до 25 грудня. Там взагалі можливо повернути 100% кешбеку, тобто всю вартість за покупки в магазинах-учасниках. А в рамках акції Shopping Days з 8 по 17 листопада мої партнери Letyshops влаштовують дні шопінгу та підтримують розпродажі у відомих магазинах з підвищеним кешбеком до 30%. Це і буде найнижча ціна, щоб купити бажану річ. Не зволікайте, бо підвищеного кешбеку на всіх не вистачить. Його кількість обмежена. Ще й квиточок є спеціальний. З його допомогою можливо виграти та повернути всю вартість покупок в магазинах-учасниках по акції. Купуєш ти, платимо ми від Letyshops. Ви механіку зрозуміли? Наприклад, купив з кешбеком куртку в магазині Answear або страховку в Hotline Finance і отримав шанс повернути всю вартість цих покупок. Одне замовлення, один квиток. Чим більше квитків, тим більше шансів виграти. Це працює максимально просто. За посиланням в описі завантажуєте додаток Letyshops, з нього переходите в потрібний магазин і обираєте те, що вам сподобалось. Кешбек з покупки повертається на баланс, і після зарахування ви можете вивести ці гроші на картку. Сам додаток безкоштовний і зручний, тож не втрачайте можливість добре зекономити та повернути всю вартість покупок. Замовляйте з кешбеком від Letyshops. А тепер прийшов час повернутися до теми з світшотом, адже час знижок настав. Після одного з поєдинків Еліна сказала, це дуже очевидна річ не тиснути руку росіянкам і білорускам, коли в мене є друзі, які воюють за Україну. І сьогодні вона якраз приїхала до своїх друзів, це бригада Нацгвардії «Хартія». Окей, я бачу. Ну ось Мгм, це зрозуміло. те, що Мгм. бачить пілот. Ну це якби гарна картинка. Вона як аналоговий телевізор в дитинстві. Мгм. Чим далі, воно картинка гірша. А ось цей вже бомбер. Він летить знищувати їх. Це ті РПГ, які ми бачили, які кріпляться у одній одиниці, вони тут кріпляться 4. І призначені для враження бронетехніки, укриттів ворога. І він може літати на 10 кілометрів, у нього потужні акумулятори, він носить до 10 кілограмів. Ми його також використовуємо для дистанційного мінування. Тобто він Супер ці- такий Так. потужний. Виглядає потужно. Я думаю, він і вас підніметь, але не будемо експериментувати. Ні. Вау, супер. І наші крила, які нам допомагають діставати ворога зненацька. Фотоліт Валькірія, а це наша славнозвісна лелека, яка літає на 25 кілометрів вглуб ворога. На скільки кілометрів він літає? Він літає на 15 кілометрів. Це тільки українське виробництво. Передає в онлайн інформацію, та як фотоліт, але не є аналоговий зв'язок. Також можете потримати. Нам трішки завантажити. Такий важкий. Як правило, такі топові спортсмени, селебріті стараються подалі від мілітарі теми. Да? Я бачу, що ви навпаки і постите про Хартію, зараз приїхали до військових. Ну так, для мене Шеврончик. Ось так, а так? так, ось так. Для мене дуже важливо підтримати наших хлопців та дівчат, які борються за нашу незалежність. І в мене тут є також друзі, які воюють, і тому я знаю, що їм треба, і допомагаю їм як можу. Бійцям Хартії пощастило, вони навіть не уявляють, хто для них сьогодні чистить картоплю. Поруч з Еліною Світоліною Сергій Жадан. Нормально?
ну що, ви втомилися? А ви кажіть, так, втомилися. Кажу, ну давайте з новими силами. І тоді я кажу, я Сергій Жадан, а ви кажете, я Еліна Світоліна, я кажу, і ми долучаємося до збору з новими силами. Втомилися? Так. Слухай, але з новими силами треба далі братися за роботу. Друзі, всім привіт, я Сергій Жадан. Я Еліна Світоліна. І ми долучаємося до збору з новими силами. Мета цього збору – зібрати 25 мільйонів гривень на антидроновий комплекс РЕБ. Ви давно чистили картоплю? Так, давно. Приблизно 5 років, 10. Десь рік тому. Слухай, я більше навіть не згадаю, коли я чистив останній Я ж готую Більше кожного смажену дня. чи яку картоплю найбільше любите? Смажену картоплю, так. Але пюре також. Може, садили колись, ні? Ні, це ні. Я з Одеси, тому там якось не дуже було з хазяйством. А ми з мамою садовимо картоплю під Харковом. І, власне, це робиться не для того, щоб мати якісь запаси картоплі, тому що це в сьогоднішньому світі, мабуть, не дуже потрібно. Але все одно є ця звичка, яка триває протягом всього життя. Треба щось посадити. Якщо є клаптик землі, це наша українська звичка, треба там щось обов'язково посадити, треба туди щось закопати. А українська земля така, що туди можна закопати будь-що, крім росіянина, і воно виросте. Так. З росіянам такого не вийде. Ви, мабуть, ще не підписували. От м'ячу ніколи точно. Мабуть, перший в житті, перший унікальний м'яч. Пане Сергію, як вам тенісні підписування? Незвично. Я підписував в своєму житті лише футболі. У нас була літературна збірна України, і ми грали, і там було таке підписання. Тим більше після Еліни це, звичайно, велика честь і велика відповідальність. Серий, ближче стань. Так, я тут. А мені вона теж подобалася. У Мартіни було якби більш чоловіча така форма гри. А у Штефі гра вона більше жіноча. Мабуть, так. І це не то, що я там, що я старий. Так воно і є, так воно і є. Ви фанат тенісу? Я фанат спорту, а теніс це якби одна частина спорту, тому да. Що ви подумали, коли дізналися, що Еліна Світоліна приїжджає до вас прямо в бригаду? Це важливо взагалі? Звісно, важливо. Великий теніс це як не то, що для багатих, це просто гра, яка збирає людей і насолоджується самою грою. Це не то, що там футбол, там тисячами, це естетика. Да, це більш естетика, зрозумієте мене. І тому людей небагато, які цінують, але вони є. І тому в Харті вони теж є. А я один з них. Дуже радий з вами познайомитись. Мені на старті повномасштабної війни про вас розповідав Андрій Шевченко. Так, Він сказав, мій друг, да. який мільйонер, шарашить під Харковом з автоматом. І він з такими очима це говорив, він просто каже, я не можу в це повірити. Обережніше, він вам казав, дзвонив. Ми йому дзвонили, я йому дзвонив, у нас було перше завдання на Руській Лозовій, і ми там сиділи в одній церкві, збиралися, там типу штаба було, і приїхав якийсь журналіст, і якось він туди попав, я не знаю як, тому що не можна було туди. І він був італієць. І ми почали там щось розмовляти, і він якийсь фанат футболу. І я Андрію зателефонував прямо звідти. У нас вже там Старлінг був там. І він коли почув, він упав так от на колінах з ним там розмовляв на колінах. Шева, кричить. Що такі італійці, вони ж експресивні. І ми спілкувалися з Андрієм багато. І спілкуємося, звісно, зараз. Ви представник, я вдома їхав, у мене на столі був журнал Forbes, ваша світлина, і ви людина зі списку Forbes. І ви обрали ось такий шлях допомагати, а багато хто таких людей, як ви по статусу, вони опинилися в батальйоні Монако. У вас є такі друзі, чи ви з ними спілкувалися? Чи у вас зовсім інший вибір і вам величезний респект за це? По-перше, звісно, що ті люди, які в батальйоні Монако, вони навіть якщо були моїми приятелями, то вони не можуть бути іми або друзями. Це зрозуміло. По-друге, не справа в тому, що, дивіться, я обрав цей шлях, і я би йшов незалежно від того, мільйонер чи не мільйонер. Просто це мій внутрішній стан. Просто так сталося, що в мене таке положення,
такий статус, що я став відомим. А у нас є тисячі, десятки тисяч людей, які теж зробили такий вибір, які могли б не воювати, але долучилися і одразу з першого дня. Але які не мільйонери, і вони не такі відомі стали, а дехто, на жаль, загинув і так далі. Тому для мене це природній стан, нічого такого нового я не зробив, тому що з 2014 року займався цими питаннями. Наскільки важливо, що сьогодні такі люди, як Еліна, приїздять до військових, такий прямий контакт, спілкуються, фотографуються і допомагає? Я знаю, що воно дуже допомагає вашому підрозділу. Та це дуже важливо. Чому? Тому що, розумієте, люди готуються, люди працюють кожного дня, тренуються, потім воюють, люди гинуть, люди гублять там близьких, друзів там і так далі. Навіть коли звичайні громадяни України приходять і кажуть, що і підтримують, і кажуть, хлопці, дівчата, ми вам вдячні, давайте. Це надихає. А коли такі люди, як Еліна, приїжджають, це надихає ще більше, розумієте? Коли там людина, яка фактично є людиною світу, їздить там по всьому світу, спілкується з різними людьми, живе своїм життям вже давно там поза Україною і переймається цими питаннями і знаходить час там, наприклад, щоб приїхати. Це теж свого роду не подвиг, а вчинок. Один з найяскравіших моментів вашої кар'єри – це півфінал Вимблдону. Його в Україні на платформі Сетанта Спортс транслювали безкоштовно. В столиці біля Гуліверу на екранах люди могли стежити за цією подією просто небо. Також від кожного глядача Сетанта помножила 10 гривень і перевела на ваш благодійний фонд, який спрямував ці кошти на допомогу юним українським тенісистам. Я розумію, що для вас було принципово, щоб ця подія вона була масштабною і її мав змогу побачити кожен українець. Так, це вже ми довго працювали перед тим, як це сталося. Я хочу, щоб люди, вони не тільки зараз жили війною, але трошечки слідкували за спортом, за культурою, за іскусством, щось, щоб вони могли відволікатися від війни трошки інколи, і це буде їм допомагати жити далі. Дивіться поєдинки Еліни та теніс найвищого рівня, легально, в найкращій якості, з українськими коментаторами на OTT-платформі Сетанта Спортс. Шукайте посилання в описі до цього відео та отримуйте майже весь топовий спорт. Англійська прем'єр-ліга, Бундесліга, UFC, Формула 1 та багато іншого. Все це за ціною однієї чашки кави. За преміум контент треба платити. І це правильно. В останній час в вашій кар'єрі величезні зміни. Зміна тренера, агента, бренда, в якому ви граєте, так? І це пішло на користь? Так, коли я завагітніла, я зупинила усі свої контракти, можна так сказати. Ось в мене вже були ідеї по зміні агента тоді. Ось, а потім вже коли почала грати, ми спілкувалися з багатьма спонсорами, щоб вони якось мені допомогли. Тому що коли я починала, в мене не було ніякого місця у рейтингу. В мене було ім'я, що колись я там гарно грала, але коли ти починаєш знову грати, ти не маєш ніяких очків, рейтингу, ось, тому це вже інша така
якась стадія. Ось тому я хотіла щось новеньке, щось таке, що буде мене мотивувати. Ось і була зміна спонсора головного та агента також. Ось тому я рада, що в мене відбулася така зміна, і це здорово. Перед тим, як ви завагітніли, перед народженням маляти, у вас такий певний спад був в результатах. Да? Це не моя суб'єктивна точка зору, це тенденція була певна. І є така думка, що ось ця пауза дуже сильно пішла вам на користь. Ви згодні з цим? І чому так сталося? Тому що дуже часто в тенісі говорять, що люди вигорають. Я от читав книгу Агасі, я кайфую просто від неї. Він писав про те, що наскільки важко ось ці перельоти. Спочатку все круто, міста, різні країни, а потім ти просто наїдаєшся від цього. Ти, по суті, ті самі міста, ви просто між ними їздите. І ти потрошку вигораєш. Чи можна сказати про те, що у вас було певне вигорання, і ось ця зараз дитина і цей час пішла вам на користь? Так, я думаю, що це пішло мені на користь. Я повернулася з такою новою енергією, з новою метою, можна так сказати, але війна також мені допомогла. Спочатку ні, коли я дізналася, що я завагітніла, це було десь за тиждень до війни. Ось, а потім, коли я вже коли в мене вже був час подумати, що відбувається, як я можу допомогти родині, по-перше, потім країні. Ось в мене вже сформувалася така мрія і місія. І потім, коли я вже повернулася у тур, тоді я вже чітко знала, що я хочу, в мене є моя місія, що я роблю, і як я можу допомогти країні. Не знаю, це, мабуть, якісь мої там задачі, які я поставила перед собою, і зараз мені це допомагає. Ваша місія – це інформаційно розповідати і допомагати фінансово, чи щось це більше ще? Ні, для мене це розповідати, допомагати нашим військовим, дітям, тенісистам. Я би хотіла допомогти усім, але я думаю, що якщо кожен буде потрошки допомагати, то це буде вже йти на користь. Знову ж таки, Агасі в своїй книзі писав, що вже там в 10 років він ненавидів теніс, батько його змушував грати, будинок обирали так, що є там тенісний корт чи немає. І він сказав, що він вигорав просто. От через цю рутину, ви прекрасно це розумієте, постійні тренування, ти сам, теніс ти один. Це не футбольна чи баскетбольна команда, де є змагальний принцип, ви між собою рубаєтесь, і це там смішно, весело, цікаво, може бути. А тут ти сам, і ти локомотив, ти підбираєш собі тренера, менеджера і пішло далі. Ви любите теніс, чи ви теж вже від нього стомилися? Є певне вигорання, чи це не те, про що говорив Агасі? Як у вас? Ну, він говорив дуже класні речі, і це так. Ви згодні Це, з цим, мабуть, так, я згодна. Це як праця, ти вже ходиш на роботу, і це кожного ранку просинаєшся, йдеш тренуватися, повертаєшся, обід, ще тренування, потім якісь там процедури, масаж, ось, тому це цілий день ти займаєшся собою, займаєшся, щоб покращити свій рівень, ось, і потім їдеш на турніри, де ти можеш зіграти добре, а де можеш не зіграти ніяк. Ось, тому це кожного дня йде така дуже потужна праця. Як не вигоріти? І як ви з цим боретесь? Ну, зараз в мене є родина, яка мені дуже допомагає, і коли я повертаюсь додому, то це мені допомагає якось відпочити від тенісу. Ми не спілкуємось про це. Це десь окремо. Ось, коли... Така домовленість? Ну,
Ні, але ми якось спілкувалися з чоловіком про це, і він також сказав, що коли ми вдома, якось і не хочеться вже спілкуватися про теніс, тому що ми з дитинства там з батьками тільки говорили про теніс. Ось тому зараз хочеться, щоб була родина і щоб можна було жити нормальним життям. Ось. І дитина допомагає, тому що вона зараз рік їй, вона не знає, що там виграв ти, програв. Їй потрібна турбота і любов. Дуже приємно в такій компанії з вами спілкуватися. От з різних сфер люди. Хотів би такі загальні питання вам поставити. Війна повномасштабно затягнулася. Люди і наші, і весь світ якихось очікували швидких рішень, щось якось воно все розвернеться, але ми бачимо, що ми зайшли в довгу фазу. Чи є у вас у кожного відчуття, на якому ми етапі цієї такої книги війни довгої? Так? Це початок, це середина чи це кінець? Я думаю, зараз мене мої колеги-спортсмени поправлять. В марафоні є ця точка, коли найважче. Стіна? Ну, це 35-й. 35-й, так, коли Да. найважче, коли здається, що вже не добіжиш. От мені здається, ми зараз десь приблизно в цій точці, коли всім здається, що вже все дуже важко, всі втомилися і що не видно просвідку. Але мені здається, дуже важливо саме пам'ятати, що треба добігти до кінця, що марафон – це 42 кілометри, а в нас марафон. І от ви говорите, що всі чекали швидких рішень. Я думаю, люди, які дивилися тверезо на ситуацію, не чекали швидких рішень. Було зрозуміло, що ця історія надовго, на превеликий жаль, і що слід розраховувати сили, і що слід, власне, берегти ресурси і готуватися до тривалого випробування, якщо ми хочемо перемоги. Я думаю, що насправді найважчі часи ще попереду. І є теж в марафоні, коли там повинні відкриватися там друге дихання, декілька моментів. От зараз такий момент, коли воно повинно відкритися. Я не розраховував жодного разу, що це. Я взагалі термін затягнулося, я не дуже сприймаю, бо нічого іншого я не очікував. У нас, коли почалося це ж бомбардування і велика війна, я пам'ятаю, у нас є спільні друзі, які там, щас якісь перемовини, щось домовляться, або щось як. Люди хотіли вірити в те, що це може якось зупинитися, але ми займаємося цим з 2014 року і розуміємо, що нічого зупинитися не може. Так просто. Ми повинні будемо покласти дуже великі жертви на те, щоб відстояти незалежність і наші території, і довести і собі, в першу чергу, і всьому світу, і нашому сусіду, що нас краще не чіпати. Ми спілкувалися з початку війни, спілкувалися з Сєвою. Він одразу мені сказав, що це буде дуже довга війна і це буде марафон. Тому я завжди була налаштована на це. Ми всі робимо, що можемо, і граємо вдовгу, тому що усі ці ресурси, які ми можемо брати з якихось... Так, це завжди гра вдовгу. Ми бачимо, що на старті про Україну всюди говорили, ми на перших сторінках. Зараз ситуація змінилася, з'явився Ізраїль і так само, як говорять, певна втома від цієї теми. Неможливо постійно всьому світу концентруватися на нас. Я розумію, що в житті взагалі всі там якісь партнери хочуть бути сильними. Да? Тобто ми маємо бути настільки сильними, щоб всі хотіли з нами асоціюватися. Якщо ми не будемо сильними, слабким ніхто допомагати не буде, напевно. Да? Ми бачимо, що ця допомога у нас зменшується. Мені здається, є певна така помилка, вона інформаційна, скоріше, емоційна. Мені здається, що і наші ЗМІ, і, можливо, дехто з нашого політику, це розмова не про політику, це, в принципі, про те, як влаштований наш інформаційний простір. Від початку трішки неправильно розставив акценти, фокусуючи увагу на тому, що ми виграємо передусім за рахунок допомоги союзників. Допомога союзників, безперечно, дуже багато важить, особливо це стосується зброї, високотехнологічної зброї, але, мені здається, від початку слід пам'ятати було і слід пам'ятати тепер, і надалі не забувати про те, що цю війну виграємо саме ми.
Саме от українські чоловіки і жінки, саме громадяни України, своїми руками, своїми життями, своєю волею, своєю упертістю, своєю силою. За нас цю війну не виграють ні союзники, ні потенційні партнери, ні ті, хто нас підтримують. Цю війну не виграє залізо. Цю війну не виграють ракети і виграють живі люди, так чи інакше. Тому покладатися слід на себе. Ясна річ, що потрібно показувати себе світу, потрібно проговорювати себе світу, проговорювати свою правду. Я з вами згоден, що ми маємо бути переконливі, ми маємо бути чітко окреслені в своїх якихось меседжах, але все одно, передусім, слід покладатися на себе і сконцентруватися на тому, що, власне, наскільки у нас ще лишилося сил, скільки у нас лишилося ресурсів. Тому що тут, мені здається, може бути найбільша проблема. Коли українці зневіряться в самих собі, коли українці зупиняться, тоді нам жодні союзники і жодні Абрамси з леопардами не допоможуть. Тут прозвучить таке питання до вашого першого питання про ці війни. Насправді ж достатньо знати трішки історію, щоб розуміти, що великі війни швидко не закінчуються. Ясна річ, вони швидко починаються. Вони починаються з того, що люди, які їх починають, абсолютно переконані в швидкій, легкій перемозі. Так починалася Перша світова, так починалася Друга світова, і згадайте Другу світову. Це ж ми зараз, ніби ретроспективно, нам здається, що все було зрозуміло, що нацисти програють. А насправді згадайте їхній бліцкріг, який міг якось інакше розвинутися, якби ситуація трішки склалася інакше. І згадайте, що навіть після першої хвилі, коли ніби Вермахт зупинився і зламався, в них була друга дуже потужна хвиля 42-го року, літо 42-го року, події, які відбувалися тут на території України. І це теж могло призвести до перемоги саме Німеччини. Але не призвело, тому що сторона, яка опиралася, мала більший ресурс, мала більшу витримку і налаштовувалася на тривалу гру, на тривалу війну, і в результаті це дало і результат. А починалося все теж, починалося все з Європи, теж, як у нас на Донбасі. Все так, багато паралелей. тліло, там, всі сподівалися, що от зараз воно тут зупиниться, отут воно зупиниться. Потім вони взяли ще щось, там Чехія, може тут зупиниться, потім Польща, а воно не зупинилося. Бо такі речі не зупиняються, це зрозуміло. Це дуже великі зусилля всього світу потрібні для того, щоб такі речі зупиняти. Коли кажуть, може щось в Росії відбудеться, щось там якась зміна, або хтось помре, за нас ніхто не зробить нашу роботу. Це наш хрест, нам його треба нести. І важливо, партнерська допомога важлива, безумовно. Потрібна якась комунікаційна стратегія, ми, в принципі, комунікуємо нормально зі світом і так далі. Але в першу чергу народ український, він буде на собі нести основні всі жертви і всі тягати цієї війни. Думаю, що треба єднатися, треба допомагати і робити кожного дня, що буде нас підштовхувати до перемоги. Федерер, коли йому було вже за 30, сказав своїй команді: «Я вже не можу, як раніше, все приділити тенісу. Давайте шукати баланс». Цитата з його книжки. «Якщо тренуватися надто довго і надто інтенсивно, особливо поза кортом, то травмуєшся». Федерер називає це принципом стиснутого кулака. Чи відбулися у вас зміни, зважаючи на те, що ви теж стаєте старше і те, що травми вони частіше з'являються? Так, я зробила зміни після вагітності. Я тренуюсь один раз на день, але тренуюсь десь 2 години, 2,5 години. І потім дуже багато часу приділяю масажу, відновленню.
Ось це зараз в мене пріоритет. Але як бачите, після US Open вже не могла грати, тому що була травма. Тому треба приділяти. Мені зараз пріоритет це Sky? Sky, ні, моє відновлення, так. Я зустрічав думку людей, які говорили, що після народження дитини ви можете не повернутися на корт. Чи була взагалі така думка от десь у вас всередині, що можливо от уже все, треба зосередитися на сім'ї, на малечі і займатися нею? Ні, такої думки не було. Така пауза була? Ні, мабуть, чоловік він би хотів, щоб він би так хотів, було. так? Так, тому що він хоче, щоб було 3 дитини, мабуть, і 4. Але я йому відразу сказала, якщо там буде зараз дитина, то я хочу повернутися, я хочу ще грати, я почуваю себе добре, і тому хочу повернутися і пограти кілька років. Ось, тому для мене завжди стояло, що я буду повертатися. Олімпіада наступного року. Чи є шанс вас там побачити, чи ви задумуєтесь про це? Ви завжди говорили, що хочете ще раз поїхати. Так, я буду там грати. В мене вже є рейтинг, який мене туди кваліфіцює. Ось, тому я буду грати, буду готуватися. Сподіваюся, що нога мені дозволить це зробити. Це буде на Ролан-Гаросі. Я дуже там люблю грати. Ось, тому сподіваюся, що зможу відіграти, мабуть, медаль. Щось. Тобто перевершити те, що було, правильно? Ну, так. Бронза так, була? Так. Була бронза, так. Але побачимо, як буде. Є така теж крута книжка про теніс, про стратегію, філософію. Там дуже розписується, про що думає тенісист в момент матчу. Так? І там говориться про те, що є 2 голоси. Один говорить, ти молодець, а другий говорить, ти все погано зробив. Що ви думаєте в момент поєдинків? Чи це правда так відбувається? Ну так відбувається, тому що у тенісі дуже багато часу. Цей матч може тривати 2 години, може 4 години. Ось тому дуже багато думок приходить, щось там, коли ти будеш вдома, що ти будеш робити, чи що ти будеш їсти, треба їхати, не їхати туди, ось щось відбувається. Але коли я себе на цьому ловлю, то я повертаю свою увагу до себе, намагаюсь думати тільки про план на гру, що треба робити, що відбувається, тому що фокус може йти дуже, дуже швидко. В футболі президент мадридського Реала Флорентіно Перес сказав про те, що футбол потребує великих змін, тому що молодь не так активно йде в футбол, тому що є кіберспорт, є там різні сервіси, медіаплатформи, і футбол втрачає. Теніс так само така архаїчна, традиційна історія, в якій години ці поєдинки будуть тривати. Коли там дивився, там є 6 годин матч тривав. Це круто з одного боку, з іншого боку, мені здається, що теж аудиторія втрачається. Чи має змінюватися теніс, зважаючи на нове покоління тік-току, як говорять, чи все ж таки це така історія, яка має залишатися от назавжди саме в такому вигляді? Я думаю, що треба щось змінювати. Вже є якісь там турніри показові, які вони вже щось там придумали, щоб було це швидше, щоб фанати залишалися, тому що так, є така традиція вже, що в нас фанати, вони десь там 50+. Ось. Всі старше покоління, та на Так, трибунах. тому треба долучати молодь. І вони працюють над цим, але це не організації наші, там WTA, чи ATP, ATF. Це, мабуть, якісь там приватні організації, які хочуть, щоб це було
як у баскетболі, ось щось таке, що трошечки швидше, щоб був рахунок. А от одна з варіацій сучасного тенісу – піклбол. Це щось між тенісом та сквошем з особливими ракетками. Піклбол вважається видом спорту, який найдинамічніше розвивається в США. Лише в Америці нараховується під 5 мільйонів гравців. Свою команду вже має Леброн Джеймс. А як вважаєте, чи варто змінювати правила тенісу? Пишіть в коментарях. Теніс в Україні – це якийсь такий певний феномен. Я не бачу масового розвитку тенісу. Я бачу, що там окремо хтось десь займається. І ваша історія, те, що одна людина в вас інвестувала і дуже допомогла. Так, ясно, це ваша шалена робота, вашої сім'ї. Але в той же час ось ця допомога, ви завжди про це говорили, що вона дуже на що багато вплинула. Який зараз стан справ? Я розумію, що це важко оцінити, але мені здається, що з повномасштабною війною теніс ще може втратити в Україні. У нас є дуже класні результати, багато жінок так в топі знаходиться, незважаючи на те, що я не бачив багатьох нових кортів в Україні, на жаль. Але ось цей взагалі феномен тенісу, так? Як ви бачите от зі сторони, що у нас відбувається? Ну, зараз дуже важко сказати, тому що триває війна. Я знаю, що багато кортів вони зараз не працюють, тому що були розбомблені. Ось, тому це дуже важко сказати зараз. Але я сподіваюся, що після вже війни, після нашої перемоги, що в нас буде можливість, тому що в нас є також ідея наша, як так сказати, ультимейт гол, щоб зробити академію в Україні під егідою фонду. Ось, тому сподіваюся, що після перемоги нам вдасться зробити це, тому що в нас дуже потужна школа тенісу. А насправді українському тенісу є чим похизуватись. В 99-му українець Андрій Медведєв зіграв у фіналі Ролан Гарос з легендарним Андре Агасі. Українець вів перші 2 сети, проте поступився наступні 3 партії. Нинішній військовослужбовець Сергій Стаховський переміг генія тенісу Роджера Федерера на Вимблдоні. Це здавалося нереальним, адже швейцарець вважається одним з найкращих гравців цього турніру. Стаховський перервав серію з 36 чвертьфіналів Великого шлему Федерера поспіль. Це радість Олександра Долгополова. Не кожен день кладеш на лопатки генія тенісу Рафаеля Надаля. На момент поєдинку в 2013-му іспанець займав 1-е місце в світовому рейтингу. Зараз Долгополов теж вступив до лав українського війська. Цікаво, а як себе почувала Еліна, коли перемогла одну з найвідоміших тенісисток всіх часів та народів Серену Вільямс на Олімпіаді? А про це трохи згодом. На старті повномасштабної війни ви сказали, що Джокович вас підтримав. Так? І я після того бачив, що Зозуля писав, що його батько так там з зетками бігав і так далі. Як зараз ви говорили, що з Джоковичем, чи як ви це все сприймаєте? Чи це просто ваша особиста підтримка була? На той час я намагався отримати будь-яку підтримку, бо це були перші дні війни, і мені було важливо отримати будь-яку підтримку будь-як. І, звісно, на той час це резонувало, це зробило той меседж, який воно мало зробити. Що думає насправді Новак? Я не питав і не хочу в нього питати, бо я не хочу розчаровуватись в людях. Що думають його краяни Накшал, Тіпцеревича і Троїцького, я знаю. На жаль, і вони імперіалістична Росія для них значить більше, ніж вільна і демократична Україна. Тому я не хочу розчаровуватись в людях. Я розумію, що це наша війна, а не їх. І там, умовно кажучи, коли я навіть спілкувався з Роджером, то я розумію, що він не хоче політично висказуватись, тому що це не його війна, йому це. Він ніколи в політичних процесах не був заангажований. І він каже, да, ми вас підтримуємо, ми дуже переживаємо, що у вас. Вони своїм фондом забрали 50 дітей в перші 2 місяці війни, мені здається. Але вони ніколи публічно всю площину не виходили. Чому тенісні організації настільки імпотентні в плані дискваліфікації росіян? І не просто імпотентні, вони навіть ще й створюють проблеми для тих країн, які дискваліфікували росіян. Це ситуація з Вимблдоном, так? Чому так? Тому що організації, які безпосередньо керують світовим тенісом, вони незалежні. Вони не залежать від міжнародних федерацій, вони не залежать від локальних федерацій. Вони є організмами, які, чесно кажучи, є незалежними. Це навіть не FIFA. FIFA в своєму складі має представників кожної країни. ATP немає. ATP – це просто комерційна структура, яка робить тур. Для мене, чесно скажу, те, що вони в перший тиждень прибрали
Росію як країна біля імен і прізвищ гравців і флаг, це вже було вау, тому що вони такого ніколи в житті не робили. Але я сподівався на більше. Можливо, ми десь не дотисли, можливо, ми, як гравці, взяли неправильний ракурс. Можна було зараз, звісно, з відступом часу ми все це розуміємо, що можливо було спробувати іншу стратегію, іншу тактику. Але все ж таки, на жаль, ми не отримали тої ніщівної підтримки. І, звісно, десь комерція перемогла. Комерція не з того, що там є якісь російські гроші, а комерція з того, що все ж таки велика кількість, на жаль, білоруських і російських спортсменів, вони достатньо відомими. І тур просто побоявся ризикнути своїм іміджем і спонсорами. В Україні зараз є турнір для молодих тенісистів Світоліної та Стаховського. Нагородження найкращих гравців відбувається в укритті через повітряну тривогу. Часи зараз такі. У нас зараз 5-й підсумковий турнір, який відбувається у Києві. Ось, і там я дуже багато дівчат і хлопців побачила, які горять, які хочуть грати, які хочуть тренуватися. І мріють грати на цих аренах. На найвищому рівні. Так, на найвищому рівні. Так. Тому я думаю, що це моя місія. Я хочу, щоб в Україні був теніс, щоб люди грали, люди розуміли, щоб вони дивились також. Ось. Тому буду робити все, що залежить від мене, щоб це було. Для вас це соціальна місія, чи все ж таки ви теж хочете когось таку нову Світоліну чи там Стаховського знайти серед цих дітей, і ви готові інвестувати гроші теж в це точково? Ну, зараз я про це не думаю, тому що зараз в мене є фонд, ми допомагаємо хлопцям, дівчатам, і це не комерційна якась ситуація. Ось тому зараз не йде мова про це. Ось тому подивимось, як буде, але коли є фонд, це не комерційна якась. Ваша історія, і оця історія з харків'яном Сапроновим, так, Юрієм, я бачив, що ви дуже тепло завжди про нього говорили, і він про вас. Мені цікаво, я знаю, що в футболі так є, хорватські там люди, бізнесмени інвестують в молодих гравців, і вони потім мають частину коштів їм віддавати. Як це, якщо це можливо, коректно сказати, як це в вашій історії було? Да? Ви сказали, що в вас інвестували там приблизно $1 мільйон, да? Ви озвучували це в інтерв'ю Гордона. Якщо це можна розкривати, як ця домовленість працювала? Ну, це секретна домовленість, але ми вже з ним розрахувались. У нас зараз дружеські відносини. Ось ми бачимося інколи, коли це можливо. Я дуже вдячна йому, що він в мене повірив. І здійснилось багато моїх мрій, як тенісних, так і якісь там особливих. Ось, тому я дуже вдячна йому. Я сподіваюся, що, мабуть, у майбутньому буде хтось ще, хто зробить таку працю. Так. Тому що це дуже потужно, що він тоді повірив в мене. Мені тоді було 12 років. Ось. Ви одна була чи ще хтось теж був? Просто в футболі буває так, що там кілька людей. Так, там було кілька дівчат. Ось, але зараз вони десь, не знаю, тренують чи щось інше роблять. Але тільки мені вдалося достигнути мірового рівня. Ваш чоловік? Як ви познайомилися, як він до вас знайшов підхід? Ви говорили, колись була така теза про те, що він якось там якийсь фокус з картами показав вам. Да? Чи могли б ви розказати? Тому що мені дуже це цікаво, ви представники різних країн, там, різних культур, так? І от як ви зуміли знайти спільну мову? Ну, ми бачились, тому що він теж грає на високому рівні, і ми побачились, коли мені, мабуть, було десь 15 років, тоді ще. Але ніколи не розмовляли, тільки там
Так, хай. І все. Тому що він тоді вже був десь у топ-10. Я тільки розпочинала свій шлях. Ось, тому ми були як колеги, і потім, коли я виграла на підсумковому турнірі у Сінгапурі, я приїхала у Париж, і він був там. Він побачив в Інстаграмі, що я теж знаходжусь у Парижі. Він там був з друзями. І він сказав: приїжджай, тут ми десь там у якомусь закладі. І так все розпочалося. У нас дуже багато чого спільного, але ми дуже різні з ним. Але тому, що ми обидва грали у теніс з 3 років, у нас дуже багато чого спільного. Що за фокус був? Чи це так поза Так, це був фокус. Зараз він дуже на цій темі magician, це все. Він дуже багато знає фокусів, він займається з вчителем. Ось дуже багато часу віддає цьому, він дуже круто. Він хоче, мабуть, після вже щось робити не знаю для кого, але він має якийсь талант в цьому. 17. 18. 18. No! 18. 20. I'm done. Tomorrow I'm not coming here. Ви сказали про те, що ви дуже різні. Часто в Україні там чоловік і жінка там не можуть знайти спільну мову, хоча нібито там виросли в одній країні, але в різних там регіонах чи різних сім'ях. У вас якби кардинально інші, два різні світи. Теніс об'єднує, але все одно це іноді важко буває, чи це навпаки класно, це там доповнення там і це все обговорювати? Ну, це я вважаю, що це дуже класно, тому що в нас є багато чого ми не розуміємо. І він каже свою якусь там, що він вважає, я кажу свою, і потім вже дуже багато спілкуємося, щоб знайти мову між собою. Але це працює, я рада, що це працює. Але треба розуміти, що кожен має свій погляд на життя, свій погляд на щось, і це треба приймати. Що мотивує вас залишатися в тенісі? Мабуть, мої мрії. Але зараз, як і казала, що це Україна, тому що я бачу, як це допомагає, що я можу збирати гроші, що я можу допомагати українцям і допомагати українському тенісу також. Ось тому я не тільки тренуюсь на тенісному корті, а також дуже багато часу приділяю своєму фонду United 24, також спілкуюсь багато з хлопцями з Хартії, також що потрібно, що треба зробити. Ось тому це мотивує страшно. Останнє. Скільки ви задонатили за цей час? Ми задонатили це більше мільйона доларів. Мабуть, зараз десь вже 1,2 мільйона є. Сильно. Наприкінці нашого відео, як я і казав, будемо робити збір на Хартію, на реп. І за найбільший донат ви отримуєте ось таку круту ракеточку з підписом Еліни. Тому, будь ласка, вмикайтеся, немає ніяких обмежень по сумам. Там велику задачу поставили 25 мільйонів, але ми лише частинку зберемо. Тому всі деталі в описі до цього відео. Воу.
Еліна, хочу вам подякувати за інтерв'ю. І ще раз лайкос за українську мову, тому що вдома ви англійською, так? Живете в Монако, там французька, десь є ще трошечки російською і зараз українською. Так, Наскільки так. важко було? Було важко, але в мене є мотивація. Я працюю над мовою. Так, це дуже важливо для мене. Я бачив фотографію Sky, ваша донька вже в вишиваночці маленькій. Так. Українську мову будете її трошки навчати? Так, я спілкуюся з нею українською. У нас є книжки. Я тут вже купила декілька ще книжок для неї. Ось тому це для мене дуже важливо. А наші друзі з трибуни зробили крутий текст з Еліною. Станіслав Орошкевич поговорив про рідну Одесу, хто з топів донатить на фонд Світоліної та багато іншого. Лінк на матеріал в описі до цього відео. Коти чи собаки? Собаки. Улюблене покриття для тенісу. Хард. Як Дурнів грає в теніс? Хто виграв? Непогано, але 6-0 я виграла. Там була історія з Соренко, да, у нього, що їй не потрібен буде рушник, Так, щоб так, його так. обіграти. Тобі треба був рушник, щоб його обіграти? Ні. Окей. Найкрутіший готель, в якому жили, і яке це було місто? Мабуть, у Сінгапурі. Ось, мабуть, тому що я там перемогла. Федерер, Надаль чи Джокович? Федерер. Челсі чи Арсенал? Я знаю, що там Зінченко чи Мудрик, Так. але я обидва обожнюю їх, тому не знаю. Окей. Чорноморець чи Металіст? Додатково. Чорноморець. А, Ні, металіст, тому ні. Давайте інше питання. Інше питання. Якими 3 словами ви б себе охарактеризували? Добра. Не знаю, запитайте у Севи. Добре. Улюблений YouTube канал? Дурнів дивиться сторіс. Найважливіша постать в історії України? Наші люди. У дитинстві ви займалися в школі акторської майстерності. Яку роль і в якому фільмі хотіли б зіграти? Хотіла би зіграти себе, мабуть. Ого, ну попереду Про цей фільм. фільм, мабуть, про Україну. Під яку музику і пісні налаштовуєтесь, готуєтесь до поєдинків? От одна пісня, яка заряджає. AC/DC, Hell's Bells. Хто з суперниць найбільше і найпам'ятніше кричав під час гри? Для мене це просто особлива тема, коли ці нарізки тенісних криків жінок. Це була, мабуть, Сирена на Олімпіаді в Ріо. Дуже от Богдан хотів почути, як це обіграти Серену Вільямс. Дуже потужно. Коли більше нервуєте? Коли граєте сама чи коли грає чоловік? Коли грає Гаель. Ви говорили, що любите пиво. Хто робить найкраще пиво в світі? Бельгійці. Останнє. Перше, що зробите після нашої перемоги. Привезу доньку до бабусі. Дуже сильно. Дякую вам дуже. Чекаю на цей момент. Дякую.